Вітаю, друзі, з вами Казаров. Хочу подякувати своїм постійним глядачам та підписникам за те, що серед сотень політичних блогерів ви вибираєте Максима Казарова. Прошу ставити лайки, прошу писати коментарі, прошу ділитись моїми відео в соціальних мережах. Нехай якомога більше українців дізнаються, що робить з нами ця злочинна влада. Підписуйтесь на канал. Чим нас більше, тим ми сильніші. З питання Трухіна ми побачили в усій красі тих ляльководів, тих шулерів, які під маскою доброчесності мають гидотні, страшні обличчя корупціонерів. Нещодавно, що нам заявив Трухін? Якщо Зеленський захоче, якщо партія висловить бажання, він покладе мандат на стіл і піде геть. Але Зеленський мовчить. Слуги народу не просять покласти корупціонера Трухіна мандат. І Трухін залишається в Раді. Трухін потрібний Зеленському, Трухін потрібний зеленим бандитам, бо він гаманець тої влади, бо він обілечує цілу Полтавську область, як керівник «Слуги народу», і в касу несе гроші, в касу «Слуги народу» в офісі президента. Він працює в бюджетному комітеті і неформально каже, що керує бюджетним комітетом Трухін, а не Арістов. Він обілечує на великому будівництві і несе десятки мільйонів доларів в офіс президента. Вони жируть, вони вже загубили береги. І Єрмак сам не піде обілечувати підприємців, цим займається Трухін. Трухін обілечує бізнесменів. Трухін їх гаманець та захист. Трухін – це той, який перший піде під суд, бо завжди, якщо щось трапляється, зливають чисток. Але сьогодні ми побачили, як ця брехлива зелена система тримається за своїх корупціонерів. Ми побачили, як брехливий Зеленський не віддає своїх подєльників. Ми побачили, що Зеленський на дебатах з Порошенко цинічно збрехав. І він не вирок ніякому Порошенку. Він вирок всьому українському народу. Давайте ми побачимо, що заявив Трухін. Мандат я не здам. А скажіть, будь ласка, чи збираєтесь ви складати мандат, чи вже обговорювалось про те, щоб позбавляти вас мандату в зв'язку з цією історією з ДТП? А, смотрите, мені мандат довірили люди, я працюю, є ще определенні невиконані речі, які я маю зробити на посту народного депутата. Когда, наверное, закончу, тогда, наверное, будут какие-то мысли или вопросы. То есть у человека всегда должен быть смысл, он работает, чтобы что. Но вы же бачили работаю... расследование «Украинской правды», там, где было видео. Вы посмотрите вчерашние мои комментарии, там ряду журналистов, и, в принципе, все. А скажіть, будь ласка, а що за 150 тисяч? Що це було? Це було цукерки? Отакої. Мандат він не здасть. І це ще один удар по злочинній владі Зеленського. Це ще один удар по його рейтингу. Ми з вами вже розуміємо, що відбувається всередині зеленої команди. Там зібрались корупціонери, які жируть з бюджетного корита в три горлянки, які вже не думають про український народ. І ми вже дійсно бачимо, що Зеленський відбілює своїх подільників. Ми вже дійсно бачимо, як Зеленський тримається за тих, хто лиже йому дупу. Як Зеленський тримається за тих, хто збирає касу в офіс президента. Вже ні для кого не секрет, що кожен призначенець Зеленського чекає на валізи з грошима. Особливо це стосується правоохоронних органів, Міністерства внутрішніх справ, Генпрокуратури. Це все там люди Зеленського, які гальмують корупційні розслідування, які гальмують посадки корупціонерів, бо всі ті корупціонери виявляються друзями Зеленського та подєльниками Єрмака та Офіса Президента, в цілому не дивлячись на це, що ніби це люди від інших влад. Ні, вони вже всі зеленими, і зелені – це єдиний корупційний механізм.
Я хочу, друзі, щоб ви почули сьогодні думку простих українців стосовно влади, яка відбілює Трухіна. Стосовно влади, яка відбілює своїх подільників і абсолютно плює на український народ. А український народ в опитуваннях заявляє все прямо. І ми з вами мусимо працювати на український народ та спиратись на його думку. Бо якщо не ми з народом, то хто? Я думаю, спеціально все делается. Нас можна наказати, а їх нельзя. Надо снимать с них неприкосновенность, которую все говорят, и Порошенко, и Зеленский. Вот и все. И тогда можно их наказывать. Человек должен быть наказан. Но как с ним поступить, я не знаю. У нас все потом забывается то же самое. Если полгода он себе работает. Ну, що, ну явно всі хотіли замовчити это і все. Ну, воно ж випадково то вскрилось. Це така моя думка. Ну що, влада відмазує, так? І не тільки Трухіна. А що тільки Трухіна, до нього що нікого не відмазували? Починаючи з Іванісова, там, із Богуцьких, із всіх. Він один із, тому на ньому просто так все зійшлось, тому що гроші. А так, якби не гроші, все б пройшло так, як до цього все, там, такий список. Якби він рядовий був, як Юрченко, там, і до нього всі, то було б все тихо. І навіть якщо б була ця запис. Просто, що це пов'язано з великими грошима, тому так все вийшло. Я думаю, що багато буде всяких ситуацій ще. І подібних, і інших. Буде багато, бо там... Ще є, я думаю, Авакова там багато чого на цей рахунок. На кожного, так? Да? Я думаю, що так. Ну, на тих, кого треба, то так. На нас ні, а на них то є. Так, це ж там шайка. Звісно, а що ви думаєте? Я думаю, що так. Я їм не вірю, нікому цим. Нікому. Я прожив 70 років, я їм не вірю, а то шпана... Необразованная, невоспитанная, в общем, такое. То есть сознательно, да? Конечно, а что вы думаете? Они если пьяные садятся за руль. Я 40 лет езжу и никогда 5 капель не выпью, чтобы сесть за руль. А оно садится. Конечно, сознательно. Почему так считаете? Ну, потому что он важный очень человек был. И они не хотели такой кошелек потерять. Потому что у нас у президента в голове рейтинг, больше ничего. Но все равно это повредило в итоге рейтинг. Так это же надо еще ум иметь. Ну вот и все. Мне уже надоело их видеть и смотреть эти скандалы. Это все равно это ничего не даст. Единственное, что я призываю всех в следующее голосование думать, головой думать. Конечно, коню понятно. А зачем мне выносить это на обозрение? А зачем выносить им? А зачем наказывать своего человека? Где он взял 150 тысяч долларов? Где? Власти не знали? Все, хватит. Но все-таки это же всплыло в итоге наружу. Ну что, через сколько времени? Полгода. Ну так а почему, если власти не заинтересованы в этом? Поэтому хорошо, что через полгода. Но все равно это ударило по рейтингам. Какие рейтинги? Я вас, уважаемые, спрошу, какие рейтинги? Им плевать на наши рейтинги, на ихние рейтинги. Конечно. То есть они все знали? Да, я думаю, да. Почему так считаете? Да, ну, потому что нашей власти, по-моему, доверять нельзя. Мы еще не знаем, куда бы он эти деньги девал. Как бы было. Да. Все, что связано с беззаконием, преступление. Звісно, вони все це бачили і вони знали, що він причасний до цього, але ж в нас така власть... В общем, скажу їм, всім кандали треба. І властям, і другим. Так, да, сознательно. Тобто вони все знали, як було на самому? Звісно. Абсолютно правильно сказали українці, повністю їх підтримую. Молодці! А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.